Такі розвороти та заноси – норма для професійних автогонщиків, а для звичайних водіїв – ілюстрація того, як на дорозі робити не треба, кажуть спортсмени. Будь-які різкі маневри та велика швидкість під забороною, особливо взимку. Дуже багато хто влітку їздить неправильно, просто асфальт, коли він сухий і чистий, він пробачає ці помилки. Да? І люди думають, що все правильно, да? Все добре, а потім, коли випадає сніг або випадає дощ, починаються проблеми. Аварії, травми та летальні випадки. Їх на дорогах більше саме на початку зими. Якщо входити в поворот і одночасно давати газу, тоді є всі шанси піти в занос. Фахівці радять набирати швидкість лише з вирівняним кермом. В іншому випадку наслідки можуть бути фатальними. В першу чергу ми маємо зрозуміти, що коефіцієнт щеплення покришок з дорожнім покриттям набагато гірший. Тому гальмівний шлях буде довше, керування автомобілем буде гірше, чим набагато. І чим гірше дорожнє покриття, чим більше води, чи то сніг, тим буде довший гальмівний шлях. Навіть деякі водії з 20-річним стажем роблять помилки, кажуть гонщики. Та особливо складно взимку їздити новачкам. Система підготовки нас таким чином до здачі на посвідчення водія, що вона не включає в себе достатню теоретичну базу саме в керуванні автомобілем, а не правила дорожнього руху. З тренером рушаємо на Черкаські вулиці. Він каже, тут як мінімум половина його потенційні учні. Якби сьогодні засніжило, на цій дорозі вже було б одразу кілька ДТП. Бо водії проскакують на червоний, підрізають інші автівки, а між машинами бігають пішоходи. І вони не хочуть проходити 20 метрів до пішохідного перехода, і там безпечно перейти. Якщо вдень пішохода ще побачити можна, вночі це складніше. Тому водії-експерти радять не забувати про правила безпеки на дорогах і тим, хто йде пішки. Особливо рекомендують придбати світловідбивальні елементи для одягу. Аварійність на українських дорогах вражає. За рік сталося 154 тисячі ДТП, в яких загинуло 2,5 тисячі людей. Традиційно найбільше нещасних випадків взимку. Серед причин і необережна їзда, і перевищення швидкості. А часто навіть і те, що дехто з автовласників просто не поміняв шини з літніх на зимові. В правилах дорожнього руху відсутня такий обов'язок, відсутня норма, яка би зобов'язувала саме водіїв і власників транспортних засобів замінити гуму. Є лише рекомендація, за яку фактично немає відповідальності у випадку невиконання. Правоохоронці закликають водіїв взимку бути не лише більш обачними, а також не забувати, що порушуючи правила дорожнього руху і втрапляючи в ДТП, ви ризикуєте не лише своїм життям та здоров'ям, а й інших учасників дорожньо-транспортної пригоди. Ця вулиця у Бойківському селі Орів на Львівщині, здавалося б, нічим не відрізняється від інших. Однак відтепер вона рекордсменка, бо найдовша у всій Україні. Зараз ми розпочинаємо фіксацію рекорду і будемо здійснювати заміри найдовшої вулиці Тараса Шевченка в Україні. Ми збили спідометр на нуль і зараз будемо розпочинати рух машиною. Зафіксувати рекорд їде і наша знімальна група. Та 14 кілометрів гірськими дорогами даються непросто. Ми зафіксували крайню точку вулиці Тараса Шевченка, 14 кілометрів, і це є новим рекордом України. Вулиця Шевченка не лише найдовша, а й єдина в селі. На ній зведено майже 900 приватних будинків. Я тут народилася, на цій вулиці. Як кажуть, у нас в Орові, де народилася, там і пригодилася. Дуже би хотіли, щоб наша вулиця не була тільки найдовша в Україні, а щоб була покрита найкращим асфальтовим покриттям, щоб було освітлення. І це важливо, адже окрім рекордної вулиці, в Орові є на що подивитися. У нас є джерела нафтосі, у нас є готелі, у нас є приватні садиби, які є зелений туризм, у нас є ліси, у нас екологічно чиста водичка, в нас трав'яні чаї в лісництві виготовляють. У нас дуже багато.
Ліс, гриби, ягоди. А ще Орів має давню історію. Тут є Бойківський храм 19 століття, мальовничі краєвиди та гірська річка. А у місцевій школі пишаються тим, що тут працював глава греко-католицької церкви. От зараз ви зупинилися біля школи, в якій в 1993-1994 починав свою трудову діяльність Святослав Шевчук. Він тут працював катехетом. Після фіксації рекорду у громаді вже запланували встановити оглядовий майданчик наприкінці найдовшої вулиці, а згодом прокласти туристичні маршрути до Тустані й Східниці. Повідомив про порушника, отримав 200 гривень. В місті Золотоноша на Черкащині вирішили боротися з тими, хто смітить у місті. У мерії створили чат, куди можна надсилати знімки порушників благоустрою. Викидають і не розбираються, де гілки вкидають, де бутилки, все в кучу. Нам тоді його важко грузити. То гілки ми раз-раз, а так і задержуємося коло кожної мусорки. Таку ідею придумали не просто так. Хочуть зробити місто чистішим і спростити роботу комунальникам. Бо ті нині замість 10 хвилин витрачають годину на прибирання хоча б біля одного смітника. Часто на допомогу доводиться залучати ще й приватну службу. Вони думають, що якщо вони заплатили там 28-30 гривень в місяць за вивіз сміття, значить вони можуть викидати його, де їм заманеться. До того ж, договори із комунальниками мають не всі містяни. Дехто платити не хоче, а сміття біля баків складають вночі. Дехто умудряється вивезти непотріб до найближчої покинутої хати і вже там влаштовує персональний смітник. Оштрафувати за таке неподобство можна, якщо будуть докази, кажуть комунальники. Тому номер управління ЖКГ міськрадівці зареєстрували у Вайбері. За фіксацію порушника обіцяють 200 гривень винагороди. Декілька звернень було, більше, як вони носили навіть анонімний характер. Зауважу, що завдяки ж таки нашим людям і хочеться окремо подякувати. Компенсація є, ніби грошова, але люди абсолютно сказали, що завдяки тому, що вони люблять своє місце, тобто вони просто надали інформацію. У місті останній тиждень тільки і розмов про винагороду, але це припало до душі не всім. Ми не стукачі. Ні, діло не в тому, стукачі чи ні. Ви знаєте, у нас просто народ к этому не привык. Вона вважає, якщо настучали, значить ти плохой, а за границею наоборот. За останній рік протоколи про порушення правил благоустрою написали на більш ніж сотню містян. У мерії сподіваються, що завдяки чату співпраця з мешканцями буде ще ефективнішою, а місто чистішим.